Вже більше місяця, як пройшов буревій, а мешканці 7-го зарічного, будинку 11, залишаються без даху. Що робити і як боротися тоді, коли твою оселю заливає дощ, а відповідні інстанції залишаються байдужими? Ось так от ми зараз живемо. Уже, как на улице. Вот так вот у нас течет с крыши. Більш за всіх збитків поніс мешканець 9-го поверху. Усі шпалери були зіпсовані, у квартирі чітко відчувається вогкість після дощу. На стелі почала заводитися пліснява. Оселя непридатна для проживання, тому Сергій зі своєю сім'єю був вимушений покинути своє житло. В общем, з люстри вода текла по стінам, проймах дверей. Везде відра розставляв. Собирал тряпкой, где по стенам текло, невозможно было подставить что-то, тряпкой собирал. Уже полдня провел в квартире, собирая воду. Свет я выключил, еще не рисковал включать, возможно, замыкание. Буревій, який принісся 2 липня, зірвав покрівлю багатоповерхівки до самого бетону. Через це постраждав увесь будинок. Квартири після дощу повні води. Мешканець 7-го поверху бореться із наслідками стихії підручними засобами. Як борюся? Ставлю відра, тазики, тряпка, вимачую, щоб до сусіда не пішло. І ванну сливаю, як набереться повне. Вже понад місяць Олена щодня намагається домогтися хоча б якихось дій від уюта. Але її тільки годують обіцянками, кожен раз вигадуючи нові «але». Після того, хто куди не обращалися, всі дзвонили на гарячу лінію 1545, ЖК-мастера приходили, смотрели, бачили це все. Самі нам показували відео, що у вас нет криші, все це ми вам будемо крити, але ніхто ніяких мер так і не приймає. І по сьогоднішній день, вчора пройшов дощ, і опять нас топило, тобто все, квартири затоплені, щотчики, ну все, що таке, під'їзди, щиток, все, що угодно. В уюті про проблеми мешканців будинку знають, але ремонтувати покрівлю навіть не бралися. Кажуть, усьому виною нестача матеріалів і, звісно, брак коштів. Ми чекаємо матеріали з матрезерву і тільки отримуємо, одразу виконуємо. Те, що у нас ми отримали, ми виконали. Із 55 домів постраждалих ми закрили 21 дом, отримали на прошлой неділі шифер, на цій неділі чекаємо м'який матеріал. Тобто, тільки отримуємо бікрайласт, одразу встаємо. 11 дом будет во второй на очереди. Первый на очереди у нас стоит 7-й Заречный 16, потом идет 7-й Заречный 11 и все остальные кровли. Коли відремонтують покрівлю у будинку, поки що невідомо. В уюті хіба що сподіваються, що з дня на день доставлять будівельні матеріали. А от хто відшкодує косметичні ремонти людям, не беруться навіть коментувати. Інна Бугайова, Олег Нікітін, Микола Нечепуренко, Перший міський.